проводять змагання з художньої гімнастики. Участь беруть 22 команди з різних міст нашої країни. У змаганнях учасниками були дівчата від 4 до 16 років, каже організатор турніру Олена Рип'йова. За її словами, метою чемпіонату є обмін досвідом у галузі художньої гімнастики та підготовка до змагань вищого рівня. Переможці в кожній віковій категорії є і в кожній підгрупі, адже художня гімнастика – це 6 видами можна змагатися. І ми розділили, щоб в різних підгрупах була певна кількість гімнасток. Хтось виконує стрічку, яка дуже складна, хтось м'яче, хтось 2 вправи виконує. І по сумі балів ми вже визначаємо переможців. Для мене це відбірковий турнір для чемпіонату області, який відбудеться через 2 тижні. Восьмирічна гімнастка з Дніпра Єва Волчик виконує танець обручем. Каже, художньою гімнастикою займається рік. У Хмельницькому це її 3-тє змагання. Вдалося, я думаю, що я все зробила правильно. Враженнями від виступу ділиться мама Єви Ольга Іванюк. Я не можу передати словами. Я її молилась, стояла і все. Це дуже важко, чесно. Для кожної мами це випробовування насправді. 7-річна учасниця з Хмельницького Софія Войтович на змагання підготувала 2 номери – із скакалкою та без предмета. Це не перший досвід дівчини на турнірах з художньої гімнастики. Я була в Олександрії 2 рази, в Білій церкві, в Кам'янці-Подільському. Вчора я показувала перший танець, сьогодні буду показувати другий танець. Батько Софії Олександр Войтович каже, цей вид спорту донька обрала самостійно та займається майже 3 роки. Такі змагання, вони дисциплінують дітей і дають їм впевненість в своїх силах. Не дивлячись на те, чи будуть якісь помилки, чи ні, все рівно дитина вже морально стійкіша і психологічно підготовлена. Тому переживання, звичайно, є, але вже відносяться до цього трошки інакше, ніж відносились в більш ранньому віці. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.